У четвер зранку програміст Владислав Васильєв планує забрати машину у людей на вулиці Сергія Синенка у Дніпровському районі. Чоловік розповідає, живе у цьому районі і коли їде на роботу до площі Маяковського, зазвичай по дорозі забирає із собою інших містян. За проїзд з пасажирів бере символічну суму. Втім, здебільшого в поїздках від грошей відмовляється. Я раніше працював в таксі. Я раніше працював у таксі, це було у 19-му році. Принцип один і той же. Люди у мене трапляються комунікабельні. І компанія в дорогу є, і веселіше, і так є покриття витрат на пальне. На даний час зранку забираю максимум 2 людини. Люди задоволені. В день на роботу і назад 2 поїздки роблю. Владислав Васильєв розповідає, вирішив підвозити людей на власному авто через те, що коли сам працював на іншій роботі, добирався туди на громадянку. Громадському транспорті зі складнощами. Чоловік каже, для пошуку пасажирів користується мобільним додатком, який сам і розробив 3 роки тому. Суть приложення – звести водителя і пасажирів для совместних поїздок по місту. Мета додатку – звести водіїв і пасажирів для спільних поїздок по місту за ціною чашки кави. Додаток сам безкоштовний повністю. Єдиний водій виставляє свою ціну у діапазоні від 5 до 10 гривень. Зараз, от коли оголосили, що трансфер буде їздити за графіком, чи збільшилася кількість людей, які хочуть, щоб їх підвезли? Да, очень увеличилось количество людей. Так, збільшилась кількість людей. Це видно за рейтингом, по поїздках і реєстрації. Влад, да? Да, да, да. А ми їдемо? Да, все, в центрі їдемо? Да. Це моя вже третя, виходить, поїздка. Зручно, дуже зручно. На іншій зупинці Владислав забирає наступного пасажира. Запоріжець Данило розповідає, проживає у Дніпровському районі. Зранку звідси дістатися до центру складно. Третій день вже так їжджу. Адже така ситуація в країні, в місті. Громадський транспорт їде за певним часом. Фізично неможливо дістатися в часи пік. Живу у цьому районі. Я очікую мінімум 30 хвилин на кінцевій зупинці. Я працюю сам на себе в центрі. Мені на роботу на 9-ту годину. Для того, щоб дістатися на роботу, зараз користуюся різними групами додатками. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.